Доброго ранку, Україна і українці, підписчики каналу і гості. Ось стою перед цією трояндою, незаслужено мною забутою. Це троянда мого чоловіка. Цій троянді 20 років. Росте вона ось у тіньочку під цією великою трояндою одноразовою ж. І так гарно ось зацвіла. Дивіться, які в неї гарні квіточки і пелюстки. Як вона зібрана гарно. Це троянді, де вирощені моїм чоловіком. З них осталося це вона і ще одна. Дві штуки. І я їх дуже бережу. Дуже білого, сніжного кольору вона така. Дуже приваблива, дуже красива. І листя вон таке зелене-зелене. Нічим не бризкана. Взагалі нічим. От, може, я вже думаю, може їх взагалі не бризкать уже троянди, ці, щоб не той. Ну ось зовсім, оця троянда, от зовсім не бризкана. Троянді 20 років. Я її обмолодила тоді ще рока три назад. Просто під корінь я її просто випилила всю і все. І вона оттуда пішла молодими поганими. Вон, дивіться, ще вон скільки тут буде, гляньте. Вон. Бачите, бутонів стільки тут на ній. Вона ж от під тим сховалася, їй тут у тіньочку, гарно так. І оце вона цвіте, цвіте, цвіте. Я з вікна гляну і все. І думаю її зняти, а потім забуваю. Оце ось. Сорт я не знаю, тоді сортів не дивилися, тоді було червоне, біле, там оранжеве, розове, це таке було. Завалився і клематіс мій, ніколи він не завалювався, в цьому році він завалився, звідти він завжди по стіні плівся аж до того, в цьому році ця троянда його дуже заглушила, і він не пішов дуже вверх. Ось це така троянда мого чоловіка. А це як прекрасно розцвіла коттедж роуз. Дивіться, вся, майже вся, ну ще є вон бутони. Вон, дивіться, друге цвітіння, яке в неї. Чудовий аромат, просто. Троянда здорова. Гарна. Трошки обзор так зроблю, бо троян дуже багато зацвіло, дуже багато. Всі порозквітали, всі цвітуть гарно. Зранку вон полола, а це сохе роуз. Теж вон уже багато нацвіло на ній вон квіточків, теж кущик. Добрий собі зробила. Ну, кущі більше метра. І ширина така сантиметрів по 80. Це весняна посадка із долини роз. Стоїш, а тут благоухає все. Оця краса дуже така краса вона. Може, на цьому місці просто, це ж тут нова клумбочка, земля тут зовсім нова, з огороду земля. Ну, може, тут того вона так, а може, це просто сорт такий, це ж англійські троянди. Все рівно, вон, дивіться, які. Там вон стільки їх цвіте, низ цвіте, от верх цвіте, вся вона в одночасі цвіте. Троянди від Бога називається це. Дійсно. Ось в парі цвітуть дві троянди теж від Бога. Дивіться, яка дуфтрауш. От.
Дивіться, насолоджуйтесь. Оце така, оце чайно-гібридна троянда, оце така. В тому році я посадила, вона одну гілку видала. Думаю, Боже, та що ж це за роза за така, що вона одну, а зараз, вон, дивіться, яка вона вшир і ввись. Ну, висока вона є. А аромат тут, це ще троянда 60-х років. Ну, ні з яким ароматом не зрівнять. І ось дивіться рядом, дивіться, вони вдвох ростуть в парі. Боїнг і Дуфтрауш. Гляньте, ну от не можу, ну, от так якби стати, тут же ж у мене далі сірень, бузок мій. Дивіться, яка контраст який, гляньте, зараз піду по контрастах. Вона ж швидко цвітає. Раз, два і все, вона осипеться. Це треба ловити мих, такий, як вона оце вся от зацвіла, і от її зразу і зняти. І це ж така ж сама. Ну, ця трошки дольше держить, звісно, боїн. Ну. А ця ось, взагалі, чарівниця прямо якась. А ну, так я вам ще її. Ось отак ще. Покрутюся ще біля неї, як Наталочка говорить. Покрутюся біля неї. Так оце й бабка покрутиться ще. Ну гарне ж воно. Ну як же ж його не дивиться, так мало дивляться, таку красу так мало дивиться. Просто мені... мене аж серце болить через це. Ну зовсім же ж мало дивляться таку красу. Сюди сонце світить дуже. Не можу я. А ну отак. Ось отак, ага. А вон дивіться, Боїнг. І ось дивіться ця Дуфтрауш. Красавиця просто. Ось полуроспуск, який красивий. Аромат тут. Навіть носом моїм. А квітка дивіться, яка. Дивіться, скільки сантиметрів. 16 оце тут. Оце такі квітки. Вон, що великі ж вони, дивіться які. Що запашні. Ну, мало держуться, да. Ну, може ж вони, це ж друга річка тільки, може ж з роками вони вже візьмуть своє і будуть. І Боїнг, друга річка. Це все-все друга річки. Боїнг, я, правда, з Харкова це привозила, а це Дуфтрауша. Чи то Дуфтрауш, це того Браніша. Так, що? А, ось вона тут. А тут іще, ось дивіться, ще прекрасній. Нет тебе прекрасній, дивіться. Одна прекрасніша другої. Підписниця каже, ви всю цю зібрали в себе. Всю енциклопедію троянд. Ну да, так і є. А ну 500 штук, звісно, вся вона. 500 троянд у мене в саду, отаких. Притом, я ж уже хуже повикидала, які були, я ж бачу, що зразу воно не годиться. Я його повикидала. Ну, ще там буду ж викидати вон. Там кої-які ще викину, бо вони то захворіли. Я не хочу тих хворіючих ось цю оберву, щоб вона нам не мішала отак милуватися цим ось теж. Це всі вони в одному районі живуть, ось оці квіти. І Боїнг, і Дуфтрауш, і Августа Луїза. Тут була ж ще Утопія, ну я її вирізала під корінь, не знаю, не буду я її оставляти. Вона дуже хворіюча, не хочу. Оце зніму те, що хоч краще квітне. Бо не даєш телефон мені і той. І в нас нема майстрів, які у нас ремонтували б їх зараз. Всі на фронті. Ті, що в нас раніше ремонтували, їх нема. Вони всі закриті. Ті, щоб почистили б хорошо. Дитина то чисте моя, ну він же ж зразу засоряється. Що ж. Он далі. Далі Ельтора. Теж слабенька в цьому році вона, ну нічого. Будемо чекати.
А це ювілей принца Монако із Луї де Фінесом. В парі вони ростуть. І цвітуть, от в одне время зацвіли. Я ж їх обрізала дуже ж багато тоді, як захворіли вони. Вон хворіюча взагалі без листя он стоїть, ну пускає ті. Емільєн Гейо починає розпускатися. А он красивий. Крем Ебонданс. Дивіться, стільки на ній бутонів багато. Стільки квіточок. Який колір він. Красивий такий. Сливочного масла всерединки. А сама біла така. Теж перша річечка. А ось скоро всі розцвітуть ці мої мультифлорки, ці хризантемки, ось круглі ці, кулясті. Вон, дивіться, буде все-все в них. Оце тут, оця жовта з білим, а та оранжева, по-моєму, з сиренєвим одна. Цю не можна не засняти зараз. Вона повністю вся в цвіту. Як яблунька в цвіту. Дивіться, яка красива. Доктор Масад. Щоб не перепитували, я кожну троянду говорю. Я назви всіх троянд знаю. І те, що мені там підказували троянду, то не та троянда. То та троянда, що я вам сказала. Ото така вона єсть. Я ж ще ж і енциклопедію провіряю. Так що... Підказуйте, спасибі, звісно, як ви підказуєте. Ну, якби ви щось дельне підказали на оту мою троянду, яку я не знаю, якби ви підказали її, це було б дуже добре. Троянда чотирьох вітров. Дуже красива. 100 пелюстків має. Така вже вона вишуканість. Така вона, дивіться, вон, на чотири сторони вона ділиться. От через що вона і називається? Чотири вітра. Ось, дивіться, ось полурозпуски тут, вон багато їх. Розпустилася, вона навіть дожді йшли, все, і вона розпустилася. Ось, розпускаються уже П'єр де Рансар. Ось вона, Александра оф Кент. Ось ця прекрасна Примадонна. В полурозпуски це вона. Повний розпуск, тут буде велика квітка. Це тільки-тільки полурозпуск. От вона. Бачите, як вона букетно цвіте? От зріз одну вон, гілочку, і буде вам, постав у вазу, і буде букет квітів. Ілі подари комусь. Я дарю вам оці всі квіти. Це ферстледічка. Ось вона. Полурозпуски. Прекрасний. Amazing Grace. Ще держить до сих пір вон красиву квітку. Хоча роси от були. Це Копакабана. Ну, хочеться всі їх засняти. Ну, Фредерік Містраль. Бачиш, я його нижче обрізала, а він і нижчий сам по собі тепер став. Не такий височенний, як вигнав. І цвіте собі. Скільки білизни я сюди підлила. Манстетвуд. Дарсі Басел, ой боже. Дарсі Басел. У мене ще є багато Дарсі Басела, зараз ще піду. Дивіться.
Нарсі басила, в мене стільки. У мене ж тут ще дві величезні троянди, вон які вони. Гляньте. А ось Чайковський який, гляньте, перша річка теж, весняна посадка. І це який великий, квітка яка велика, вон, а вон скільки бутонів, вон розпущених уже, вон там. Ось буде розпускатися Big Purple, ні, не Purple Lodge, він буде розпускатися на розпуску. Це Манстед Вуд, все ще квітне тут. Ну, це вже цвітає. Бачите, як я тоді його вчасно вам зняла. О, бачите, оце ось він, уже лавсон уже відцвітає. Ні, ну там є ще, будуть цвісти, ну, а ці імена, що ось цвіли вже, бистро. Він, звісно, облітає, ну, це перша річка, йому пробачимо. Дуже красивий він. Бузкового, такого світло-бузкового кольору. Тут є ептайт. Ось він цвіте. Ось ептайт. Він чогось зовсім малесенький. Тут з ним в місті він. В одному кущі. Ну, рядом. Ось ептайт тут. Ну, колись ви. А це браття Грім. Ой. Грімінські музиканти, боже. Знаєш одне, кажеш друге. Браття Грім в мене в цьому році щось зовсім. Вони цвіли всі, ну вони в першому цвітінні сильно ж цвіли. А зараз єлі-єлі там викидають щось. А ось вона, дивіться яка. Дивіться, яка краса тут. Дивіться. Анрі Дель Бар. О, це та квітка. Анрі Дель Бар. Мені так її хотілося давно. Ну це із питомника паросток. Дуже красива, дуже. І велика, вон скільки її тут наросло, там бачить нічого, були кущики, я їх попідливала, стільки раз підливала їх. І тепер таке красиве сочетання. Ось вона. Тієї моєї красуні теж. Як же ж її забула. Забула. А вон та вон розцвітає, бачите? О. Ну, ось. Ля Роз де Малінар. Дійшли до неї. Теж дуже-дуже квітка, звісно. Ну, теж швидко облітає, швидко. Восени вона довше держиться, звісно. І весною вона довше держалася тоді. Як вона не весною цвіла, а влітку, ну, тоді було у нас хмарно. І воно... А ось вона, дивіться, яка... Гляньте, яка красуня. Етруска. Гляньте, оранжева-оранжева. Ось вона, ось вона. Ось яка. А тепер вона тут рожева. Ладюре. Теж прекрасна. Дуже прекрасна. Ну, а ця ще цвіте. Бачите, френець. Вона заново вон починає. Вон уже ці бутони. Вон уже маленькі тут бутони. А це Нотр-Дам дю Розер. Ось вона така. Гляньте. Прекрасно. Теж аромат такий. Іде тут. Сирена гудить, а я знімаю. Це та квітка моя неопізнана. Дуже красива троянда. Теж сложена. Такі пелюсточки складені. Ну, ні, такі вон. Теж, ну, не знаю, що воно.
квіт такий рожевий на ній. Світло-рожевий. Ну, це ось теж він щось бистро дуже вон облітати став, чи от той обсипається. Чіпідейл. Ну, ось така. Тут теж є у мене вон вона. Там цвіте, і тут вон є. І вон ж не є вальцер, тут вон. Вон з ними. Буду так, по той, щоб усі їх не обідать. Ну, а це ж, звісно. Ту, яку я дуже полюбила. Версайні. Версігні, версайні, вона все це одне. Квітки великі. Оранжевого кольору, такого оранжевого, абрикосового такого вони. Він перевращається в рожеві вони потім. Квіти великі, сантиметрів 9-10. Ну, яка 8, може, якісь. Ось ті, що раніше, бачите, які вони рожеві ось. Ось ті, що раніше розквітли, вони вже рожеві. А ті, що пізніше, ось вони такі. Ось оце такі вони. Дуже. А ну, зараз перейду на цю сторону. От, щоб так от. О, дивіться, я думаю, вам красиво буде видно. Ну, дуже красиво. Ну, як не помилуюся, як воно облетить і обпаде. Надо зараз милуватися. А це ж біля неї Елоді Госюєн. Чи Елоді. Красива, дуже теж красива квітка, пахуча така, ось які, якими китицями цвіте вона, не знаю, чого вона так не востребована, так, як і мій канал. Це так, оця квітка. На других каналах я бачу зовсім друге, і там по луках бігають і просмотри мають. Це просто ідіотизм чистої води називається. А я вам красу знімаю, і ви не хочете її дивитися, не хочете розраджуватися, не хочете терапією, розотерапія це. Подивися і забудеш про все на мить хоч. Та трошки і легше стає. Я от полола, тут стільки полола, мені аж легше на душі було. А це ось Грехам Томас, він з рожевинкою. Ну, у нього і квіти не такі крупні, як у Голден. Це тільки починає він. Мадам де Сталь. Стальна леді, сталева. Персіан містері. Вон, ті квіти, вони цвітають, а інші випускає. І так він цвіте безперервно. І вже набрав кущ собі такий. Прямо хороший. Які квіточки, невеликі квіточки. Такі 8 сантиметрів десь. Такі от вони. А ось Heritage. От вона мені так подобалася. Ну, зараз вона рожевинка, а потім біла робиться. Чарльз Остін. Он базальник, який великий цвіте. Ну і там цвіте. Тут базальник цвіте великий. Бачите, як їм розпускається. Вон до якого доходить. Крістіан Щалзес. Ось яка квіточка прекрасна. Прекрасна в неї квіточка. Одна вона тільки. Ті ще на бутони заходять. Ні, одна, дві вон там. Це чайно гібридка, шоквер-сілія. Ну, посадила ж уже, буде рости. Наваліс. Я ж кущик був маленький, зараз нічого вже до
Ну, сантиметрів 80 уже взяв він. А то зовсім був маленький-маленький, а з ним рядом він же цвіте теж із голубих же ж та спіритофрідом. Тікай, іди, іди, не той, не трись тут. Прийшов тертися в кущі, поламаєш. Росинінцель. А прикола от зацвітає. Така з простеньких квіточок, ну така весела. Тут вони все, тут веселе все. Ось ці. І ось дивіться ще, зніму звідси оцю красу Боїнга з Дуфтрауш. Атомік, от он. Дивіться, як. В тому році зовсім нічого не показав, я його пересадила на це місце. І це місце йому сподобалось. Він висоту набрав. Вже до метра, мабуть, ось базальників ще скільки воно. Ось, бачите, це Хайт-Холл. Англічанка теж розрослася вже на всю ту. Ну, мені треба тут закрити, щоб було височеньке, щоб закрити. Цей фігель же ж мені треба. Це ціль така в мене. Ось оранжева Фенікс. Теж. Причудова вона така, зібрана така. Ну, а це Ренегосіння. Там он далі червона Моналіза. Не на повну силу вона себе показує, ні. Це ось Велбінг. Почав теж, починає цвісти. Он ще базальники, тут ще буде цвісти, він великий кущ зробив. Ну, ось оця, яка, я думаю, Шлос Ойтін, не знаю ще, не дивилася. А, ось раз, ага, ось Шатре де Пар. А може не Шатре де Пар. Підождіть, це того сиренєва. Це навіть, мабуть, не Шатре де Пар. Ну, хай, як то я пишу. Ось, Шекспір тут, і він вже зацвітає, браття Грім. Вони в парі з Шекспіром тут будуть переливатися. Ось теж Діпрепрейшн. Ну, ось так вид зніму вам отак от. Так, що цвіте тут от. Там ж я повикапувала тоді, повикидала. Троянди пообрізала багато. А ось дзвіночки, дивіться. І сиреневий, і білі вон. Чи то вони з білих, з сиреневих, наверное, білими стають. То, вон, бачите. Вон, які вони тут. Ще й дзвіночки будуть у мене. Та є, ростуть же ж вони. То я їх, все вони тут були закриті дуже трояндами. Кордис Бордо. Ось тільки зацвіла, а це вже цвіте давно. Цвіте дуже довго троянда, гарно. Великий куш создала, це весняна посадка цього року. На цьому буду завершувати. Хто буває зі мною на каналі, спасибі вам. Заходьте, приглашайте своїх друзів. Друзі хай друзів приглашають. І так і буде в нас сумісна компанія. Так. Оце ось прополюще, ще тут осталося ж у мене ось прополка цього саду. Я той сад 2 дні вон полола. То днем полола. Прихмарила сьогодні з утра зрання пішла з 5:30, і ото там я була. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна.